64-річна тернополянка Любов Салова зробила патріотичне тату. Каже, таким чином вирішила показати свою любов до України та морально підтримати тих, хто сьогодні захищає Україну на передовій. Жінка розповідає, це її перше татуювання. Татуювання я давним-давно вже хотіла його зробити і планувала, і мріяла. А як тільки в терцентрі сказали, що будуть робити тату, я записалася сама перша і вибрала собі татуювання, щоб було воно на жовто-блакитному прапорі, на прапорі нашої рідної країни і з голубом миру. Татуювання жінці робить майстриня Наталя Дерех. Розповідає, до благодійних акцій долучається вперше. Я вирішила зробити такий хороший, приємний сюрприз, щоб всі майстри, які працюють в Тернополі, ну, звичайно, в Україні, якщо побачать, щоб також більше долучалися, тому що все-таки, ну, це наша Україна, ми повинні хоча б, ну, хто що може чимось допомагати. Мені здається, що покращити настрій хоча б одній людині от таким от патріотичним тату. Робили татуювання 20 хвилин. Любов Салова каже, результатом задоволена. Я люблю подорожувати, і цього року, якщо буде можливість, і я поїду за границю, я буду, всі будуть бачити, що я є громадянка України. Набили жінці тату під час акції «Україна в серці – це мій знак українки». Її організували працівники Тернопільського міського територіального центру, каже директор центру Віталій Хоркавий. За його словами, загалом планують набити патріотичні татуювання 10 пенсіонерам. Ми хочемо якби запросити всі інші територіальні центри України для того, щоб вони приєднувалися. А особливо ми хочемо в черговий раз зруйнувати ті стереотипи, що люди золотого віку не можуть, так ми привикли, що не можуть такого робити. Насправді вони залишаються молоді душею. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.